Два рибаки взяли човен і виплили, ловили рибу. Як там сталося? Що сталося? Ну, вже по розповіді цього другого, який залишився чоловік живий, він розказував, що вони сіткою піднімали, значить, зачепили сітку і перевернулися в воду. Глибина там була по шию, вони стали зразу на дно. От. І цей, що залишився живий, він почав плисти до берега, а другий хотів рятувати весла, тому що посередині течія і посередині русло, там близько 3 метрів глибини, і він поплив за тими веслами і потонув. Водолази зуміли знайти тіло чоловіка і підняти його на сушу лише в неділю близько 13-ї години. Та й те завдяки тому, що чоловік на дні зачепився за корч зануреного в воду дерева. Якби тіло потрапило у течію Дністра, його б віднесло за багато кілометрів, каже Василь Козак. Це є велика трагедія, де я хотів би ще вкотре наголосити, що водолази з Заліщицької рятувально-водолазної станції, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, таки підняли цю людину і віддали рідним, близьким, де в сім'ї трагедія. Рятувальники вкотре закликають бути обережнішими на водоймах. Стосується це й людей, які досі виходять на кригу замерзлих ставків та озер. Не виняток і Тернопільський став, на якому щодня можна побачити десятки рибалок. Це ризик, який може призвести до загибелі людини та трагедії для її сім'ї. Вже звідси з дальнього пляжу товщина криги становить від 12 до 15 сантиметрів і починає вже появлятися промоїни. Тут з цього кінця ще крига залишається близько 30 до 40 сантиметрів, але вона вже є дуже небезпечна, вона кристалізується і в будь-який момент, оце візуально, що ми дивимося, і нам кажеться, що вона ще міцна та крига, ми можемо провалитися під кригу.